Можливість пересуватися містом після впровадження системи єдиного електронного квитка харківські пільговики обговорюють з початку тижня. Система «Є-тікет» починає діяти вже 1 грудня у трамваях та тролейбусах, а з 1 січня – у метрополітені. Але нові картки містяни, які мають пільги на проїзд у громадському транспорті, досі не отримали. Тому яким чином будуть користуватися трамваями, тролейбусами або метро, поки не розуміють. Пенсіонери та студенти переживають, що тепер доведеться оплачувати проїзд у підземці за повним тарифом. Я видел, как они ставятся, но как работать, я не представляю просто. Поэтому где-то отмечаться нужно. Как-то в это важно. Контролеры будут ходить. Как студенту придется карточку переделывать, а так, в принципе, я не знаю, что будет. Как обычно, для студентов это месяца два ждать новую карточку и ездить по полному тарифу. У нас будет как обычно. Тим часом посадовці підкреслюють, що суттєвих змін після впровадження системи «Є-тікет» харківські пільговики не відчують та запевняють, що до отримання нових пластикових карток містяни зможуть користуватися електротранспортом, надаючи документи, які підтверджують право на пільговий проїзд. Їх перевірятимуть кондуктори. У перехідний період у трамваях та тролейбусах працюватиме подвійна система. Незважаючи на появу пристроїв для оплати карткою, розповідають у мерії, у вагонах будуть і контролери. А у метро тимчасово функціонуватимуть турнікети і для старих карток, і для є-тікету. Механізм видачі пільговикам нової електронної картки ще відпрацьовується. Время і місця, де вони зможуть отримати нову льготну карту, карту для льготного проїзду, ми сообщимо віддільно, доповнительно цим питанням ми зараз займаємося, тому що якщо ми всіх пустим там в 10 точек, существующих в городе соцзахиста, ну, мы представляем, что там будет. С нами наверняка партнером будет один из крупных банков Харькова, который вместе с нами примет заявление, после этого в той же точке, где человек сдаст это заявление на получение карточки, он ее получит. У свою чергу, поки пільговики скаржаться на досі невирішене питання з отриманням нових карток, решта харків'ян говорять про проблеми із придбанням єдиного електронного квитка у терміналах на зупинках громадського транспорту. Спеціальні пристрої, встановлені раніше, досі не працюють у різних районах Харкова. За день до початку роботи системи є-тікету у харківських трамваях та тролейбусах вимкненими залишаються термінали на проспектах Московському та Тракторобудівників, Майдані Небесної Сотні, вулиці Валентинівській та на Салтівському шосе. У мерії обіцяють завершити підключення усіх пристроїв встигнуть протягом доби. Включають ежедневно, поетапно, бригади включають, загружають в них карточки, загружають систему і включаються термінали. Опять же, я не просто так сказав, що у нас мало времени, тому що ми зараз, знаєте, як кожен день у нас по 3-4 совещання по цьому поводу з отчетом, що зроблено за сьогодні, за останні часи. Станом на 30 листопада, за інформацією прес-служби міськради, у Харкові непідключеними залишаються 28 терміналів системи «Є-тікет», встановлених на зупинках громадського транспорту. Лариса Говина, Євген Шинкаренко, агентство телевидения новости.